И отголоски донбасской блокады на этой неделе докатились до Киева. Как раз в годовщину расстрелов на Майдане народные депутаты Семенченко и Соболев вывели около 1000 активистов к администрации президента. Там хотели установить палатки и объявили бессрочную акцию протеста. Правда, продержались совсем недолго. Вообще, всю эту неделю разные политические силы испытывали себя в митингах. Кто и, главное, зачем выводил людей на акции? Разбиралась Алла Матюшок. Ті діти полягли за нашими, ще є живі. Вибороли Майдан, а те все так само. Всі. Ганьба! Чим вам ганьба? Ми вірили вам! Траур, сльози, цвіти і лампадки, очередні обіцяння і нові лозунги, кордони поліції. Все переплілось. В дні третьої годовщини революції достоїнства, коли українці вийшли на Майдан почтити пам'ять героїв Небесної Сотні, політики устроили п'ятидневний марафон мітингів. Прошлое воскресенье около 1000 активистов во главе с нардепами Семенченко и Соболевым, а также представителями ООН Кахановского требуют блокады Донбасса. Пытаются поставить палатки под администрацией президента. Правоохранители против. Вспыхивают драки. Ой, а ты петарды кидай! Ты мразь провоцируешь! Несколько активистов задержаны. Порядок в центре охраняют 6000 полицейских и спецназ. По всему Крещатику кордоны и сетка. Митингующие обещают бессрочную акцию протеста и редут. Призывают людей приезжать. Но люди не идут. Тихо несут цветы на аллею Героев Небесной Сотни и мирно расходятся. Выходите на акции протесту, люди готовы. Але... не підтримуючи тих, хто є зараз. Стає зрозуміло, що це не вирішення глобальних проблем держави, а це свої кулуарні інтереси. Назар Мухачов був сотником Євромайдана. В ці дні він також прийшов на інститутську почтити пам'ять погибших героїв. Говорить, більше всього возмущає, що політики використовують для піара навіть такі дні. А народ підсвідомо зараз відчуває підміну, він відчуває несправжність тих речей, розумієте? От є, наприклад, питання блокади. Чому блокують тільки частину напрямків, а частину не блокують? Тобто це блокування чи це які переділи якихось потоків? Насправді, інше питання виникає, чому не зробили блокування літом? Чому тільки зараз? Чому тільки зараз? Про ці ж всі контрабандні потоки було відомо. І стає зрозуміло, що це не свої кулуарні інтереси, свій політичний рейтинг. Що головною зацікавленою стороною в масових антивладних акціях була Москва. І, власне, ми бачили і за роботою ботів, і за тим, що телеканал «Звізда», «Ізвєстя» і так далі, російські ЗМІ агітували дуже активно, не рахуючи інтернет-складову. Але попри таку масштабну інформаційну атаку, то люди їх не підтримали. Понедельник, 20 февраля, годовщина самых страшных событий Майдана и разгар протестного марафона. Блокадная вечер продолжается. На Майдан вышли революционные правые силы. В этот раз около 500 человек. На Банковой уже тихо. Те, кто обещал накануне редут, скромно передумали. Мені інколи навіть соромно, знаєте, тому що ходячи тут з гаслами, і з плакатами, і з лозунгами, збираючи майдани, краще би ці сили направити на допомогу і порятунок наших солдат, героїв, яких все менше із кожним днем. Наталья – волонтер. В эти дни она готовится к поездке на фронт. Уверена, пока в стране война, не до манифестаций с политическим душком. І люди, значно громадян, вони не виходили на ці речі, які організовували окремим політичним партіям, тому що вони не хотіли асоціюватися з цими політичними силами. Вони не хочуть знову бути використаними, і тому вони не виходять. Но політсили не здаються. Ситуацію з блокади рішили використовувати і представителі правого сектора «Свободи», «Укропа». Во вторник вони прийшли к Верховній Раді, но ненадовго. Їх протестного запалу хватило лише на час, хоча в соцсетях накануні обіцяли хорошу плату за участь в акції. А точку в череде митингов поставили националисты. Объединившись, вышли нацкорпус Белецкого, «Свобода» и «Правый сектор». Политологи говорят, рейтинги этих политсил очень упали. Вот они и решили напомнить о себе хоть таким образом. С боку националистов не было каких-то силовых спроб. Тобто вони демонстрували і маніфестували себе в межах системи виборчої, тобто з активним прицілом на політичне об'єднання, щоб потім брати участь у виборах.
Все эти акции, по словам политологов, не что иное, как зондирование почвы разными силами. Но события ясно показали, люди никого не поддерживают. Хоть и ситуация в стране довольных очень мало. Ну, народ вже готовий піднятися, готовий збунтуватися, але ще немає таких потужних природних лідерів, які б його дійсно могли повести і яким народ зараз би дійсно повірив. Цей лозунг «Не заважай нам красти, а то Путін нападе». Він спочатку ще працював в 14-му, в 15-му, але зараз до людей вже доходить, що він створений абсолютно штучно. До чого ми йдемо? Ми йдемо до дуже жорсткого протистояння. Алла Матюшок, Вадим Свиридонов, Наталья Неделько и Богдан Саврудский. Подробности недели. Телеканал «Интер».